Доброго ранку, підписники, глядачі каналу. Обіцяв зняти відео про колеса до мотоблока, про резину, яка стоїть тут, диски. В общем, диски взяті із автомобіля ОК, вроді би. Там розболтовка підходить. Але розрізані пополам, отак, посередині. І вварений, оце вварений шматок балону. От такої ширини. Тому що колеса широкі. Щоб вони не були викручені, а от щоб красиво вони стояли. Розмір шин ось такий. Отака фірма. Звісно, шини дорогі, але вони роботу свою роблять. Потім це вкручений палець такий для тримання цього груза. Груз зроблений із бетону, тут металеві диски. Він якраз сюди плотно заходить. І около 40 кілограмів груз один вийшовся для догрузки колес, щоб не так буксував. Ну, зараз ми його поставимо на місце. З цього боку ось так воно виглядає. Зменшимо базу і будемо працювати. Ну, я тут уже робив вскриття влаги. Зараз поїдемо на іншу площу. Зробимо там теж вскриття вологи. Так. Дуже гарні колеса вийшло. Не буксує при копці картоплі. Не зносився в сторону. Та будь-що. Навіть підгорнуть картоплю. Це щоб порівняти, то звичайні колеса. Вони, мабуть, в половину отакі десь. Оце. Такі путні колеса. Так. Грузка встановлюється ось сюди всередину, вона заходить. І виходить воно більш плотно, красиво і ефективно. Зараз будемо встановлювати. Це просто надівається на оцю шпильку і туди отак заходить. О. Так, зайшло. Накручуємо гайку. І все, загальний. Але мінус один, що стирчить шпилька. Ну, можна вкоротити. Просто як розширюємо базу, то треба сюди видвигати.